На кордоні між Волинською та Рівненською областями учасників велопробігу зустрічають хлібом-сіллю. Цього дня за плечима у велоаматорів вже декілька десятків кілометрів на маршруті від Луцька до Рівного. Після невеличкого перепочинку колона рушає до Рівненського майдану Незалежності. На велопробігу це є не тяжко. От коли змагання, то по юніорках чи по жінках досить важко. А тут тримають таку швидкість, щоб всі змогли їхати, і тому нормально їдеться. Стартувала всеукраїнська естафета 2 вересня одночасно у Хмельницькому, Луганську та Севастополі. Упродовж 5 днів учасники західного маршруту проїхали 8 областей. Організатори кажуть, крім приємних спогадів, залишився і деякий неприємний осад. В першу чергу це наша культура поведінки на дорозі наших водіїв, і дуже багато, скажімо так, є порушень, і, на жаль, неповага є. А так, дороги в нас теж місцями бувають не найкраще, а загалом нормально. На центральному майдані Рівного велолюбителі кладуть квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Тут до пробігу долучається 10 місцевих велосипедистів. Одному із них, Ігору Панчуку, урочисто вручають прапор області, з яким він вирушить до Києва. Їдемо від Рівного до Києва, Рівний, Житомир, Київ. На шляху нас чекає просто дорога, єднання з велосипедистами, здоровий спосіб життя, це все показуємо, аби наше наступне покоління бачило, що не тільки за пляшкою можна там проводити час, а можна і здоровий спосіб життя вести. Усі учасники всеукраїнського велопробігу «Спорт для всіх єднає Україну» вирушають у напрямку села Агатів Кагощанського району. Вже завтра звідти вони стартуватимуть у напрямку Житомира, а 10 вересня колона велосипедистів прибуде до Києва. Фінішує велоестафета у столиці під аркою Дружби народів. Там з нагоди Дня фізичної культури та спорту відбудуться урочистості та привітання велосипедистів. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».